Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я, мабуть, покажу все-таки вам свої перчики, свою колекцію. Ось, подивіться, це Philus Blue. Він вже має три кольори в собі. Така хмаринка гарна. Виглядає ось так здалека. Ось це один кущик. Вони у мене посаджені у відра. І ось і це Philus Blue. Бачите, вони мають уже забарвлення інше. Ну, виглядають гарно. Другий є. Поряд чорна кобра. Ось вона така. Чорна кобра. Дуже гарно виглядає. Наступна. Оранжева медуза. Ось вона вже має забарвлення таке. От, і поряд Евріка. Вони одна вища, друга нижча. Вони непогано собі вживаються. Ось і ось Евріка. Подивіться, яка вона гарна. Ось. Далі у мене йде Кіліан. Кіліан, він, напевно, пізніший. Ось теж у відрі. По дві перчинки садила. Ну, ще не видно, щоб він міняв щось таке. Ось так він виглядає. Далі йде чорна оливка. Ось в відрі. Ось вона має такі перчинки гарні. Дуже гарно виглядає. Чорна оливка. Далі йде турецька квітка. Подивіться зверху. Я милуюся нею чомусь. Спочатку мені інше подобалось. А це, подивіться, які вони перчиночки гарні. Вони невеличкі такі, але дуже такі контрастні. Ось. Теж у відрі. І ось ще є один. Чорна кобра. Не знаю, наскільки вони всі гострі. То вже будуть дозрівати. І тоді можна буде подивитися, наскільки вони гострі. Ось. Дуже гарно виглядають. Ось так собі біля моєї клумби. А, ще забулась показати вам каїн. Каїн, ну, він популярний, у магазинах є. Ось він уже зріє, дуже гострий. От. А це колекція від Оксани Дзюби. Вона у Фейсбуку, в Фейсбуці. І це в неї. Виписували насіння, все гарненьке, все гарно росте. Так що заходьте, знайомтеся і гарного вам дня!